Bet Ukraine. Преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Ну і про Атакамс поговоримо. Підтверджено вчора офіційно вже було надання і використання цих ракет, цих боєприпасів, дуже ефективних і нищівних, нашими збройними силами. І саме удар по аеродрому в Бердянську, біля Луганська також. Це результат роботи якраз такими боєприпасами, ракетами Атакамс, якраз армійська тактична ракетна система, так розшифровується це скорочення, ця абревіатура. І послухаємо якраз фрагмент зі звернення президента Зеленського, де наш президент, глава держави, подякував західним партнерам за надання цих ракет. Особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали. Слава Україні! Героям слава, дуже добра новина насправді. І вчора, я думаю, всі зраділи навіть більше, ніж перемозі збірної України над Мальтою. Саме цій новині, саме підтвердження того, що в нас є Атакамси. Нам надали ракети, боєприпаси, власне, які називаються Атакамс, саме певної модифікації. Атакамси бувають різні. Є ракети, так звана товста ракета, уніфікована, єдиний боєприпас, який пробиває, скажімо, конструкції, будівлі, перекриття Україні, поки що за чутками, ми не знаємо точно, якраз про модифікацію, поки що офіційного підтвердження немає, але те, що писала американська преса, Україні було надано касетні боєприпаси у форматі Атакамс, летить цей боєзаряд на 165 кілометрів, і цього достатньо цієї відстані, щоб досягти аеродромів того ж Бердянська, усього Приазов'я, і, власне, знищити якісь цілі на великій площі, накрити цілий квадрат. І саме в такий спосіб вдалося спалити, ну, вчора ССО повідомляло про 9 знищених гелікоптерів. Побачимо, чи відкоригують це число, але, власне, вдалося накрити дійсно цілий от квадрат, цілу площу цього аеродрому. І відео звідти з'явилося, як ці вертольоти горять. І з'явилися також кадри запуску якраз ракети «Атакамс» вчора. Їх опублікував наш головнокомандувач генерал Валерій Залужний. Можемо подивитися, послухати, власне, історичний момент, як вже запускають, б'ють по цілях ворожих атакамсами наші сили оборони. Увага, виконати пуск, виконати пуск. Виконує пуск. Пам'ятаємо, як поява хаймерсів змінила хід війни, хід операції, зокрема, на правобережжі Херсонщини. Зараз же у необхідний момент, у дуже важливий момент українського контрнаступу з'являються атакамси. Це боєзаряди, які, зокрема, з тих же хаймерсів запускають, із інших платформ МЛРС, також М270. Побачимо, власне, скільки їх буде надано, наскільки інтенсивно будуть використовувати. Все це тема для наступної ефірної години з військовими експертами. Ми будемо говорити про Атакамси детальніше. От ефектний кадр запуску такої ракети бачимо на екрані. Ми повернемося до цієї розмови буквально за декілька хвилин.